Завтра, 8 грудня, буде оприлюднений проєкт бюджету міста на наступний рік. Ми попередньо з фінансистами склали план заходів, які стосуються його обговорення і публічного прийняття. Він, можливо, буде змінений, тому що і депутати будуть затверджувати певні дати, але попередньо 8 числа ми його публікуємо на сайті міської ради. 14-го буде проведено засідання громадської ради при виконкомі з питань бюджету. 15 грудня погоджувальна рада з представниками депутатських фракцій. 16 по 19 засідання постійних комісій міської ради, які будуть знайомитися з бюджетом, вносити пропозиції. 21 грудня – громадські слухання, 22 грудня – засідання виконкому, який попередньо схвалить бюджет. І 24-го ми виходимо на розгляд бюджету на сесії міської ради. Але знову ж таки, після погоджувальної ради можуть бути змінені дати, депутати можуть попросити розглядати бюджет пізніше, для того, щоб мати час для обговорення. Міський бюджет 2016 року, він буде соціально спрямований. Ми розуміємо, що ми не йшли на вибори, я не йшов на вибори, і більшість політичних партій міської ради, які стали депутатами, не йшли на вибори з популістичними цілями, але ми розуміємо, що ситуація в країні важка, і люди потребують додаткової уваги, соціально незахищені. Буде збільшено, скажімо так, видатки на ці цілі. Буде враховано пропозиції електронних петицій, які набрали відповідну кількість голосів для внесення тих чи інших об'єктів в капітальні видатки.